Це дуже важливий закон. Ми з вами обіцяли його суспільству. Народний фронт завжди вимагав відкритих виборчих списків. Ми послідовно голосували за всі відповідні законопроекти. Вимога ухвалити відкриті списки є практично в усіх передвиборчих програмах. Підтримка закону в цій залі має бути майже 100%. Або ж не обманюйте виборців і скажіть, що ви хочете зберегти стару виборчу систему. До початку наступної виборчої кампанії в парламенті вже має повноцінно діяти пропорційна система з відкритими списками. Часу лишилося не так багато, колеги. Фракція Народного фронту безумовно підтримувати цей виборчий кодекс. І не лише тому, що він напрацьований нашими колегами. Цей законопроект є прогресивним і відповідає європейським стандартам.